Хмельницькому військовому госпіталі хочуть встановити медичний ліфт. Лікарні він вкрай необхідний. Щодня тут рятують десятки життів. Серед пацієнтів і цивільні, і ветерани військової служби. Хворим, які ледь ходять, доводиться по кілька разів на день долати відстань у 3 поверхи з одного кабінету в інший. Важких пацієнтів персонал тягає на ношах або у інвалідних візках. Про те, щоб полегшити транспортування хворих, тут мріють давно. Але все завжди гальмувалося через відсутність грошей. 4 000, 5 000 хворих за рік, то відсотків 10-15, а то всі 25 – це є, наприклад, наші ветерани військової служби, які віддали всю свою молодість служінню Збройним силам і народу України, то на старості літ вони потребують належного медичного забезпечення. Це вже є люди, які, так скажемо, похилого віку, і приходять сюди, дехто з них на паличках, дехто на милицях, дехто потребує пересування на ношах. І це, звичайно, затрудняє їхні процеси організації лікування. Тому ця проблема була давно нагальною, але, на жаль, тоді не сильно до неї прислухалися, і так от усе тягнулося. Стан здоров'я не всіх хворих наших стабільний. Зараз йому добре, через деякий час йому, мабуть, зле. Йому треба зробити якийсь рентген, зробити лабораторний, клінічний, рентгенологічний, УЗД-дослідження, які ми можемо зробити в палаті. Ми їх робимо, є такі, які ми їх зробити в палаті не можемо, то приходиться носити його взад-вперед. Якщо це хворий ходячий, да, десь під руки, якщо це лежачий, то, на жаль, приходиться з допомогою персоналу та з допомогою самих хворих, які одужуючи, носити їх на нож. Особливо гостро необхідність встановлення ліфта постала в останні роки, відколи на сході України війна. До госпіталю везуть поранених солдатів. Лише цього року медичний заклад пролікував вже понад 200 бійців АТО. З моменту об'явлення так званої полутиші, тому що все-таки вони стріляють по наших військових поранених і травмовані, є вони. Ну, зараз їх менше, але все-таки вони є. Більшості свої – це люди також, які пересуваються в основному на милицях, дехто може на ношах, дехто самостійно просто не може ходити за станом свого здоров'я. Тому їх приходилось пересувати з допомогою медичного персоналу, супровід з військовослужбовців, самих хворих і так далі. Тому це, звичайно, виникають певні проблеми в наданні медичного забезпечення. Тому зараз ця проблема піднялася, і ми плануємо, хочемо зробити, змонтувати цей медичний ліфт для того, щоб якусь свою лепту внести в це. Ми створили тут, в Хмельницькому, створили благодійний фонд охорони здоров'я військовослужбовців Хмельниччини, коли ми, наші співробітники, також туди вносять свою лепту для того, щоб зібрати ці кошти для облаштування і найшвидшого монтування цього ліфта для того, щоб покращити наше медичне забезпечення наших військовослужбовців Збройних сил, тих, які повертаються з зони АТО, травмовані, поранені, да, і для простого, банального жителя нашої України, щоб йому було комфортно нас лікуватися. Волонтер Павло Гуцал добре пам'ятає, скільки сходинок мають ці 3 поверхи. Його дружина лікувалася у госпіталі, медики витягли жінку з того світу. Щодня Павло Омелянович з дружиною на власні очі бачили, як важко санітарам і як боляче пацієнтам долати цю відстань. На знак подяки тутешнім медикам Павло Гуцал став ініціатором встановлення ліфта у госпіталі. Ця справа вже давно знаходиться в головах моєї дружини і мене. Оскільки нещастя привело нас в цей заклад, і тут проходила лікування моя дружина. Ніхто її не хотів лікувати в інших закладах. І по суті, вони спасли її життя. Наскільки, Богу відомо, але вона вже сьогодні ходить здорова. І тоді появилась думка, а чому мене носять? Так мені соромно і плаче від цього. Невже тут не можна зробити ліфта? І я, лежачи разом з нею, побіг додому, взяв рулетку, замірив, подивився інтернет, які ліфти бувають, і, оказується, ми вписуємося в цей прийом. Тобто роботи по самому будівництву ліфта тут мізер. Саме основне – це вартість ліфта. Через те я вийшов на керівництво госпіталю, а в них вже був, якби просто чудо, створений цей фонд по збору коштів для військовослужбовців лікування. І вони з руками і ногами згодилися, що я буду координатором цього питання. Проектно-кошторисна документація уже в процесі розробки. Нині Павло Гуцал веде перемовини з будівельниками, які копатимуть шахту. А змонтувати ліфт зголосилися на місцевому приватному підприємстві. При цьому навіть готові пожертвувати власним прибутком.
декілька місяців назад у розмові Павло Мельянович розповів про проблему відсутності ліфта у госпіталі. І розповів, як важко транспортувати хворих, важко хворих. І він задався метою змонтувати у медзакладі ліфт. Його пропозиція була до нас прийняти участь. Ми погодилися, значить, за умови нульової рентабельності. Ми по собівартості монтуємо туди ліфт. І в подальшому будемо безкоштовно обслуговувати. Ми працюємо в цій сфері, ми і виготовляли, і виготовляємо, і монтуємо в медичних закладах ліфтове устаткування, будь-якого іншого характеру ліфтове устаткування, але в подібному проєкті ми вперше зіштовхнулися з подібною ініціативою, і нам дуже приємно, що така ініціатива є серед наших містян. У госпіталі місце для ліфту уже є. Його розмістять тут, але треба викупити ще півметрову шахту. Виглядатиме ліфт як цей, але у четверо більший. Він буде розрахований на 600 кілограмів, зможе без проблем вмістити ноші чи інвалідний візок. На підприємстві, яке монтуватиме ліфт, переконують, що все зроблять якісно і з дотриманням усіх вимог. Ліфтове обладнання, яке буде реалізовано в цьому напрямку, буде відповідати всім сучасним європейським нормам. Там будуть усі прилади безпеки, включаючи системи аварійного спуску, систему рекуперації, яка дозволяє заощадити велику кількість коштів на рік. Кабіна ліфта буде повністю автономна, буде подача свіжого повітря в кабіну ліфта. Ціна проекту, що стосується ліфта, монтаж і виготовлення, поставка обладнання, за мінімальною рентабельністю буде коштувати 350 тисяч. Тобто ми йдемо на такий крок, знижуємо ціну для того, щоб реалізувати цей проект. Отож, нині найголовніше – це гроші. Їх на цю добру справу поки що немає. Ціна питання – понад півмільйона гривень. Допомогти зібрати цю суму можуть усі бажаючі. Павло Гуцел обіцяє звернутися до влади і народних обранців. Вони, мовляв, мають можливість продемонструвати свою турботу про виборців. Ми точно цифру назвати не можемо, але ми рахуємо, що вона буде десь від 550 до 650 тисяч. Якщо це подивитися на прикладі, то це одна трьохкімнатна квартира, простенька трьохкімнатна квартира. Або середній автомобіль імпортний, то не вже ми не зберемо на один автомобіль, або, образно кажучи, на одну трьохкімнатну квартиру раді цієї благої справи. Я вірю в це. Тепер, хто буде здавати? Здавати, хто хоче. Це добровільне. Ми нікого не будемо заставляти. Але є публічні люди, такі як депутати Верховної Ради, депутати обласної ради, депутати міської ради. Ми їх обрали, ми їм довіряли. Вони нам обіцяли, що вони будуть добрими, чуйними. Зараз у них є можливість показати цю чуйність, доброту і так далі. Якщо вони скинуться тільки по тисячі, хто скільки може, то ми вже не будемо мати біди. Ми розраховуємо на це. Побачимо, як воно буде йти. Ми тільки починаємо. Щоб допомогти медичному закладу встановити ліфт, слід звернутися до благодійного фонду охорони здоров'я військовослужбовців Хмельниччини. Телефони на екрані. Благодійний фонд знаходиться там, де й військовий госпіталь. Волонтери та медики сподіваються, що до нового року омріяний ліфт у військовому госпіталі таки з'явиться.